Як ніхто інший розуміється на розведенні форелі, пан Володимир. Вже не один рік чоловік займається цією справою. Каже, для того, щоб отримувати прибуток, спершу потрібно вкласти чимало коштів. І лише роки через три почнуть надходити перші дивіденди. Приїхали сюди 6 років назад і почали вирощувати форель. Побачили, що краєвид гарний, місцевість нам підійшла, ідентична вода, де чисто падає самої більшої гори на Закарпатті, це Стримба, і вирішили побудувати форелеву садибу. На сьогоднішній день маємо 2 види форелі – це радужна форель і золотіста форель. Зараз форелеве господарство пана Володимира налічує більше 85 тисяч особин. Для риби побудував невеликі басейни з проточною гірською водою. Змайстрував і невеликі пороги, щоб форель могла отримувати кисень. У нас є 12 секцій, вона поділена на 6 підгруп. В кожній секції є свій возраст, возрастна група риби, тому що це свого роду хищник, його треба завжди сортирувати, він ніколи не буде разом маленький і маленька форель з великою форелью, бо будуть завжди провокації. І так, через то ми побудували за своєю особистою технологією, де в кожному басейні маємо відповідно свою вісову категорію форель. Про господарство пана Володимира знають вже далеко за межами району і навіть області. Чоловік каже, це й не дивно, адже його продукт екологічно чистий. Натуральні корми плюс прозора гірська вода роблять свою справу. У нас круглий рік йде процес вирощування. Процес кормлення форелі йде 8 місяців, 4 місяці, вона взимку уходить на самозбережений так званий нею жирок. Вона питається зі своїм жирком. І через 4 місяці обратно ми її починаємо кормити. Відвідувачі у пана Володимира не бракує ні влітку, ні взимку. У господарстві працюють справжні професіонали, адже рибу недостатньо виростити. Її потрібно і правильно приготувати. Я займаюся цим вже давно, вже 7 років. Жарю рибу на мангалі. Для того треба добрі спеції, гарний соус наш фірмний. А от які спеції та соуси використовують при приготуванні риби господарі, не зізнаються. Кажуть, це власний унікальний рецепт. Своє ж господарство в майбутньому збираються розширювати. Сподіваються, колись про смачну колочавську форель заговорять і за межами України.